Щепитися від коронавірусу з села Гайворонка приїхав Петро Семчій. Перед початком вакцинації чоловіка оглядає сімейна лікарка Наталія Наконечна. Дивимося, чи немає гострих захворювань. Тому що якщо людини температура більше 38 градусів, ми її тоді не рекомендуємо вакцинуватися. Сьогодні ж маємо вакцину Коронавак і маємо вакцину Комірнаті. Сьогодні щеплюється втретє, каже Петро Семчій. Для покращення здоров'я, розумієш, що цього то воно дає великий позитив. Що я не хворію після того, після навіть тих двох тих вакцинацій, то я ще ні разу не захворів. Ні разу. І себе почуває досить позитивно. Ще один житель села Гайворонка, Іван, приїхав, щоб щепитися від дифтерії та правця. Ступняк можна підхопити і вдома, і десь вийшов навіть на прогулянку, можна десь деякі стати, якась є. Пам'ятаю, я був колись малий. Мені в ногу залізла така велика колючка від аличі. І потім були трошки неприємні такі наслідки. Ну, але дякувати Богу, все закінчилося добре. Так? І я вже давно цієї вакцини не приймав, але є така можливість і хочу тої можливості скористатися. До фельдшерського пункту людей довозили спеціальним автобусом. Його отримали від Всесвітньої організації охорони здоров'я, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ми отримали 4 автобуси в області для того, щоб надавати якісну медичну послугу щодо вакцинації нашого населення області. Ці автобуси назначені для того, щоб надати медичну послугу у віддалених населених пунктах і в тому випадку, де люди не мають можливості по стану здоров'я чи по технічних можливостях попасти до медпрацівника. Ось сьогодні ми здійснили перший виїзд. Автобус розрахований на 37 міст та обладнаний ліфтом для транспортування людей з інвалідністю, розповідає водій Ростислав Помаранський. Запихаємо крісло на ліфт і тоді піднімаємо його догори. Підняли ліфт, крісло, доставляючи в автобус. Тут на 3 інвалідних крісла, які є кріплені, спеціальні, знаходяться в автобусі. Автобус планують дообладнати, щоб проводити вакцинацію в салоні. Також тут встановлять медичне обладнання для проведення УЗД та електрокардіограми, розповіла Оксана Чайчук. Всередині автобуса можна розкласти маніпуляційний столик. Ми будемо далі дообладнувати автобуси для того, щоб можна було зробити і виїзну бригаду лікарів, і надавати медичну послугу щодо огляду, наприклад, проведення УЗД, кардіограму саме в цьому автобусі. Сьогодні під час виїзної акції у Золотниківську громаду вакцинували 30 людей. 10 з них від коронавірусу та 20 від дифтерії та правця. Загалом прийняли 53 відвідувачів з 6 населених пунктів, розповіла медична директорка Требовлянського центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Предик. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.